Який міг би підтримати цей наступ, і тому в центр дивиться Ігуаїн. Залишається з м'ячем Наполі. Навіс напрямку Гонсало Ігуаїна. Удар поворота, і м'яч забито. Інсіньє відзначається. І цей м'яч буде зараховано. Ха-ха-ха. Ви таке, бо він був в пасивному положенні поза грою. І він стояв, він ні на що вже не претендував. А захисник, який зіграв спиною, який виключився з боротьби, зробив подарунок, насправді, Лоренцо Інсіньє. Це буде скандал, можливо, навіть будуть червоні картки в цьому протистоянні. Ну, от логіка Єпеса проста, бо офсайд то його фіксуйте, ти прапорець підніми, ти просвисти. Давайте ще раз подивимося, ось вона передача, Ігуаїн в очевидному офсайді. Дель Гросо, замість того, щоб догравати епізод, сигналізує боковому арбітру, що офсайд. Дель Гросо м'яч влучає, у Інсіньє то офсайду ніякого немає.